хочу розповісти про історію моєї сім'ї, яка почалася з мого прадіда Ренько Миколи Гнатовича. Він народився 21 грудня 1918 року в селі Солоне Солонянського району Дніпропетровської області. Після закінчення 7 класів він поступив в Ульяновське бронетанкове училище в 39-му році, але закінчив з прискореним курсом, тому що 41-го року почалася Велика Вітчизняна війна. Він був направлений на Воронезький фронт старшим автомеханіком танкової роти. В березні 42-го року у зв'язку з наступальними діями фашистської Німеччини їх танкова бригада потрапила в оточення під містом Чугуєвим, це у Харківській області. Їм було дано наказ затопити в річці Сіверський Донець всі танки і по можливості своїми силами переправлятися на другий берег річки в тил. З причини того, що йшли в бої, німецька авіація бомбила радянські війська, що потрапили в оточення. Майже вся армія Власова та інші військові підрозділи потрапили в полон. Однак частина військових, у тому числі і мій прадід, вирішили в полон не здаватися, а переплисти річку Сіверський Донець на крижинах під ударом німецьких авіацій на іншу сторону берега до своїх. В результаті переохолодження він 2 місяці лікувався в госпіталі, після чого він продовжив службу в армії захисту вітчизни. У січні 44-го року він був направлений на 3-й Український фронт в якості заступника комбата з технічної частини і брав участь у визволенні України, в тому числі у визволенні міста Миколаєва, який був звільнений 28 березня 1944 року. Зі спогадів мого прадіда бої за наше місто були дуже жорстокими. У місті знаходилася дивізія СС, яка люто втручалася, не бажаючи покидати місто і здаватися в полон. Танкова бригада не проходила службу, де проходив службу мій прадід, після визволення Миколаєва розташувалася навколо парку Петровського. Їм дозволили піти переночувати в районі вулиці Одеській, зараз це вулиця Потьомкінська. Йдучи по вулиці, мій дід постукав у вікно одного з будинків, де проживала моя майбутня прабабуся Марченко Євгенія Дмитрівна. Однак, так як в цей час в їх квартири переховувалися втеклі з німецького полону 2 радянських льотчика з тімводом, в цей час відбувався відступ німецьких військ. Його в квартиру ніхто не допустив, і йому довелося переночувати в сусідньому будинку. Однак наступного ранку, виходячи з дому, він побачив мою прабабусю, познайомився, а внаслідок одружився і прожив довгі 50 років браку. За період спільного життя подружжя побудувала будинок і виростила 2 дочок – Світлану і Наталю. Після визволення України він продовжував нести службу у діючої армії 3-го Українського фронту, який звільнив Балкани, за що має ряд урядових нагород, таких як медаль за перемогу над Німеччиною у Великій Вітчизняній війні, медаль за визволення Белграда, медаль за визволення Софії, за визволення Бухаресту, а також орденом Вітчизняної війни та 2 орденами Червоної зірки. Після перемоги у Великій Вітчизняній війні був направлений Сухачин в Кенінсбергську військову академію, після закінчення якої в березні 46-го року продовжував нести військову службу в Німеччині до 1955 року. Після цього проходив службу в лавах Збройних сил СРСР в Миколаєві. Після відставки в чині майора працював на ряді підприємств у місті Миколаєві. У мирний час мій прадід отримав 10 ювілейних медалей за перемогу над Німеччиною у Великій Вітчизняній війні. Дякую за